Тема 18. Українські землі у складі Російської імперії у 1900-1914 роках. Параграф 4. Діяльність Українців у Першій та Другій Державних Думах. У період спаду першої Російської Революції 1905 1907 років Працювали перша і друга державні думи. Перша державна дума працювала у Петербурзі протягом 27 квітня, 8 липня 1906 року. Ліві партії вибори в думу бойкотували, перемогу здобули й кадети. У виборах брали участь Українська радикально демократична партія та Українська народна партія. Серед 102 депутатів від 9 українських губерній налічувалось 24 поміщики, 42 селянина, 26 представників міської інтелігенції, 8 робітників, 1 священик. За партійною ознакою 38 депутатів були кадетами або поділяли погляди цієї партії 28 – трудовиками. Трудовики сформували не політичну партію, а парламентську фракцію, яка об'єднувала в основному безпартійних селянських членів Думи. Українська думська громада, тобто фракція Державної думи, що складалася з національно свідомих депутатів від губерній України, у складі 45 осіб, сформувалася майже одразу, очолив її адвокат і громадський діяч із Чернігівщини Ілля Шрах. Громада вимагала надати Україні у її етнографічних межах політичну автономію, запровадити українську мову у школах, судових і адміністративних органах. Щодо головного питання революції, аграрного у громаді не існувало єдиної думки: кадетські депутати відстоювали передачу частини поміщицьких земель селянам за викуп, а селянські підтримували трудовиків, тобто конфіскацію поміщицьких земель і націоналізацію всієї землі. Для висвітлення своєї діяльності у думі громада заснувала друкований орган журнал Український вєснік», у якому працювали Михайло Грушевський, Іван Франко, Михайло Туган Барановський. Перша дума була розпущена трохи більше як за два місяці після початку її роботи. На початку 1907 року царизм дозволив вибори до другої державної думи. Вибори у другу думу не бойкотували, тому її склад значно полівішав. Із 518 депутатів 65 були соціал-демократами у першій думі 18, 157 – трудовиками разом із есерами. Порівняно з 94 у першій думі, серед 102 депутатів від українських губерній налічувалося 40 трудовиків, 34 представники правих партій, по 11 кадетів і соціал-демократів, у тому числі шість членів спілки, три меншовики, один більшовик, один представник у СДРП. За соціальним станом українські губернії були представлені так: 16 поміщики. 4 священики, 17 інтелігенти, 59 селяни і 6 робітники. Знову, як і у першій думі, тон задавали селянські депутати. Друга дума розпочала роботу 20 лютого і працювала до 3 червня 1907 року. Українська громада нового складу налічувала у думі 47 членів. Вона видавала журнал українською мовою Рідна справа вісті з Думи. Платформа громади складалася на основі програмних установок УСДРП Автономія України, Амністія політв'язням, Свобода слова, друку, зборів, пересувань, союзів і віросповідань, Українізація школи, судочинства і церкви. Нова думська громада також не мала єдиної позиції щодо аграрного питання. Другу державну думу було розігнано. 3 червня 1907 року Микола ІІ видав новий виборчий закон, який забезпечував цілковиту перевагу у новому складі думи поміщиків і представників буржуазії. Цей крок панівних кіл став можливим у результаті спаду революції і вважається її кінцем. Юридично його можна схарактеризувати як державний переворот, оскільки він не відповідав положенню маніфесту 17 жовтня 1905 року про те, що жодний законодавчий акт не повинен прийматися без згоди думи. Україні почалась політична реакція діяльність політичних партій була фактично призупинена однак, досвід першої російської революції був використаний українськими політичними діячами у майбутньому, зокрема 1917 року.